кількість населення – раси. Нині на Землі у всіх країнах світу проживає понад 6 мільярдів чоловік. Таку величезну кількість людей навіть важко уявити. Найбільша в світі країна за кількістю населення – Китай – 1 мільярд 200 тисяч чоловік. За ним йде Індія – понад 1 мільярд. Кількість населення на нашій планеті безперервно збільшується. В далекому минулому, до нашої ери і на початку нашої, вона зростала повільно. Швидше зростання кількості населення почалося тільки в останні 400 років. До 1900 року кількість населення досягала 1,6 мільярда чоловік. А з 20 століття зростання кількості населення стало стрімким. У 1975 році 4 мільярди чоловік, у 1987 році 5 мільярдів чоловік, а в 1999 році з'явився 6-мільярдний житель. Головною причиною такого стрімкого збільшення кількості населення стало зниження смертності завдяки розвитку техніки і медицини. Навіть у слаборозвинутих країнах вдалося перемогти багато хвороб, що забрали тисячі жителів. Разом із зростанням кількості населення відбулося швидке його розселення земною кулею. Перші осередки людської цивілізації виникли в долинах річок або на рівнинах із сприятливим кліматом, в долинах Інду, Тигру і Євфрату, Нілу, рівнинах Китаю. Нині, як і багато століть тому, природні умови і ресурси визначають нерівномірне розміщення населення на Землі. Близько 70% всіх людей проживають на 7% поверхні суходолу, а 15% суходолу з суворими природними умовами – Антарктида, Гренландія і острови Північного Лютовитого океану – тепер залишаються незаселеними. Густота населення сильно різниться за материками і країнами. Так, в Європі і Азії вона майже удвічі перевищує густоту населення світу, а в Африці, Північній і Південній Америці, навпаки, удвічі менша за світову. В Азії, в районах розвинутого землеробства, густота населення подекуди сягає 2000 осіб на 1 кілометр квадратний, а в Європі і Північній Америці, в розвинутих промислових районах, 1500 осіб на 1 кілометр квадратний. Найменша густота населення в Австралії – 2 особи на 1 кілометр квадратний, а в Україні вона становить 78 чоловік на 1 кілометр квадратний. Землю населяють люди різні за зовнішнім виглядом – кольором шкіри, волосся, очей, формою обличчя. Ці відмінності з'явилися дуже давно, коли окремі групи людей проживали далеко одна від одної. Тоді різні природні умови наклали свій відбиток на різні групи людей. У результаті багатовікового пристосування до певного природного середовища в них сформувалися різні зовнішні ознаки. Відтоді зовнішні ознаки передаються спадково від батьків дітям з покоління в покоління, незалежно від місця проживання. Групи людей із схожими зовнішніми ознаками називають людськими расами. Вчені, етнографи виділяють три основні людські раси. Європеоїдна раса – найбільш численна. До неї належить близько 45% населення Землі. Зовнішній вигляд представників цієї раси не однаковий. У людей, що жили в північних районах, виробилася світла шкіра і світле волосся. У людей, що жили в південних районах, шкіра стала смаглявою, а волосся темним. Представники європеоїдної раси населяють головним чином Європу, частину Азії. Чимало їх за останні століття переселилися на інші материки. У людей монголоїдної – жовтуватий колір шкіри, чорне пряме волосся, вузький розріз очей, обличчя – вилицювате. Такі ознаки виникли внаслідок пристосування до частих вітрів і пилових бур. Зокрема, вузький розріз очей запобігав потраплянню пилу і піску. До цієї раси належать народи Азії, а також індіанці – корінне населення Америки. Представники – екваторіальної раси мають темно-коричневий або чорний колір шкіри, карі очі, чорне кучеряве волосся. Вони мають товщі губи і широкий ніс, ніж люди інших рас. Розміщення в екваторіальному і тропічному поясах привело до пристосування їх організму до сильного опромінення сонцем. Через надлишок сонця в шкірі виробився спеціальний пігмент – фарбник,
Від нього шкіра поступово набула темного кольору. Жорстке і кучеряве волосся утворює на голові ніби повітряну подушку, надійний захист від перегріву, а потовщені губи і широкі ніздрі полегшують випаровування води через слизову ополонку. Основні області розселення народів екваторіальної раси – Африка та Австралія. Багато їх проживає в Америці, але там вони не корінні мешканці, а нащадки негрів-рабів, вивезених з Африки ще у 19-18 столітті. Вчені довели, що здібності людини до розумової і фізичної праці не залежать від того, до якої раси вони належать. Будь-які народи можуть успішно розвивати свою культуру, науку, господарство.